Вибачте, можливо, це питання дурнувате. Друзі, питання тому і зветься питання, що воно питання. Воно не може бути дурнувате. Дурнувата може лише бути відповідь. Все. Тому не треба боятися задавати питання. Але як знати, то коли викачувати глухий септик з переливу? Якщо не пильнувати, з нього ж піде густе в дренажник. Можливо, є якісь варіанти зробити поплавок, щоб бачити. Планую приток повітря. Так, друзі, значить, по септику. Ну, по-перше, якщо ви робите септик правильно, перший колодязь герметичний, другий дренажний, густе, скажімо так, піде, ну, якщо ви тільки порушили умови експлуатації і не зробили як слід. На каналі є вебінар, присвячений септику, зайдіть подивіться. Але що я вам хочу сказати про септик? Класичний септик, він не розрахований на велику кількість людей, на жаль. Тому що хочемо ми не хочемо, все одно прийде час, коли коефіцієнт фільтрації дренажного колодязя буде сильно зменшений. Тому що класичний септик не очищує стоки до 90-95%, як це робить сучасний септик. Тобто класичний септик залізобетонних кілець, ну, пропрацює у вас там років 5. Все. Потім дренажний колодязь заїлюється, ґрунти вже не можуть гарно всмоктувати вологу, погіршуються його характеристики. І вам все одно треба буде замовляти викачування. Ну, все одно треба буде замовляти викачування. У нас так і вийшло. Тобто десь років 5 воно пропрацювало без питань. От, а, ну, і все одно навіть, коли воно працювало, я десь один раз на рік все одно замовляв викачку, тому що, ну, я не хочу, щоб тут сильно було забруднено все, тому гроші невеликі, в принципі, це у нас коштує, я вам скажу. Зараз це коштує вже $25 викачка на рік. Зараз я став замовляти раз на півроку. От, тобто дренажні властивості дренуючих колодязів стали гірше. Звісно, там бактерії можна додати, але це сильно не покращує дренаж, щоб там не розповідали. От, але раз на півроку я все одно викачую. Я не вважаю, що це якісь там великі гроші, але все ж таки я викачую. Як я знаю? Ну, я по досвіду просто знаю. Тобто, якщо перший рік я там заглядав, да, то зараз я просто от знаю, що мені треба викачити, там, наприклад, навесні і восени. Все. І я от викачую. От замовляю, викачую і все. І не турбуюсь цього приводу, тому що все ж таки там потроху воно дренує там і все. От, тобто ніякої проблеми у мене з цим немає. Тобто якісь там такі проблеми, ну, нема. Був момент, коли дренуючі властивості стали гірше, і він став швидше наповнятися, і я зловив гаву. Да, один такий момент був, ну все, тепер я знаю, що треба викачувати раз на півроку, я просто замовляю машину і раз в півроку викачую. Наступне. Наступне, ну, поплавок. Поплавок теоретично можна зробити, але справа у тому, що в септику велика кількість ілу, осаду, бактерій, і бактерії, вони там живуть на всіх поверхнях, з цілими колоніями. І ваш поплавок дуже швидко заросте цими бактеріями, стане важче, буде заклінювати, і нормально працювати це все одно не буде з часом. Є варіант, ставиться датчик електронний, тобто там є декілька стрижнів на різну висоту, і от коли достигає рідина якогось там стрижня, загорається світодіодик, і ви знаєте, що у вас такий рівень. Це можна придбати, ці платки, вони продаються, якогось такого прямо промислового рішення я ніде не зустрічав, але якщо ви хочете це зробити, то можна це зробити. Теоретично це можливо зробити. По факту. Якщо, чому я робив класичний септик, я казав багато разів, що ми будували будинок з дуже обмеженим бюджетом. От. Ну і я не планував, що тут буде велика кількість людей, все ж таки. Тому я робив звичайний септик. Якщо ви будуєте великий будинок, у вас буде жити більше 2 людей, велика кількість людей, значить, у вас є гроші на великий будинок. Я вам дуже раджу все ж таки звернути увагу на сучасні септики. У них коефіцієнт очистки все ж таки вищий.
І ви будете робити дренажне поле, і це поле буде слугувати значно довше, тому що туди потрапляє більш чиста вода. Але все одно цю систему раз на рік треба обслуговувати, забирати іл, промивати, вимивати і так далі. І коштує це не $25. Коштує це трошки дорожче. От. Тому кожен вибирає сам. Ну, от у мене такий підхід, у когось може бути інший підхід. Ну, дивіться, це от один із наших об'єктів. Да, от зараз ми робимо. Ну, вибачте, я не показую вам наші об'єкти всі. Ну, вибачте, ну такий я. Ось будинок, от зроблено перший колодязь, де стоїть система очистки. І в цьому році ми от робимо дренажне поле, це Валера ходить. Він не любить, коли його фоткають. Тобто, це траншея, 30 см щебеню, дренажний тунель. Вкладається такий з пластику і зверху накривається термоскріпленим геотекстилем. Ми накриваємо 250 грам на метр квадратний і засипається ґрунтом. Тобто вода, вже гарно очищена вода до 90-95%, вона потрапляє в цей дренажний тунель. Ви бачите, що великий об'єм, велика площа, да, і от воно дренує в цю засипку. Ви повинні розуміти, що нічого вічного немає. Ну, немає в цьому житті. Просто, що цей тунель, він буде слугувати доволі довго. Скільки, я поки що не знаю, тому що технологія доволі нова, але ну, на ринку вона вже років 10 десь, от, і набуває популярності. Я теж нашим клієнтам раджу все ж таки робити не колодязі, як у мене, а робити дренажні тунелі. Тому що, знову ж, у мене будинок дачний, періодичного проживання, тому у мене звичайний септик. Якщо у вас будинок постійного проживання, зверніть увагу все ж таки на більш сучасні системи. Зрозуміло, так? Тобто, хочемо ми, не хочемо, викачувати треба в будь-якому випадку, обслуговувати треба в будь-якому випадку, нічого вічного немає. Все, зрозуміло? Так.